Місяць заструмив крижок. Миколай йде до діток. У мішку несе багато подаруночків маляток. Для Максимка є машинка, до Мар'янки мандалинка, Миколай чудові вкусі, до лялька та ліси. Для воїнів-героїв мене дуже непокоїть, щоб приніс святий Микола. А давайте, любі друзі, Миколачка буде привітальним за святом наших воїнів, за взят. Дорогі захисники, офіцери, рядові і майори, і генерали, лейтенанти і сержанти. Бажаю вам, любі, щоб ви всі були здорові, щоб завжди була вас сила захищати землю. Ще бажаємо вам щиро, щоб достаток у родинах, щоб у кожного в оселі завжди все.